Хмельничанка Світлана Русіна, мати двох дітей, каже, зіштовхнулася з проблемою, чим та де зайняти молодшу доньку Слов'яну. Зізнається, літні табори для неї не вихід. Вони, по-перше, діють лише у червні, по-друге, вони діють лише якийсь обмежений час. Я для себе обрала варіант, коли я залишила місце роботи в офісі і обрала для себе роботу вдома, тобто я знаходжуся на фрілансі, і це мені допомагає, зокрема, вирішити проблему з перебуванням дитини. Один із варіантів – пришкільні табори. В області цьогоріч їх 168, каже заступник директора обласного департаменту освіти та науки Тетяна Дупляк. Вони безкоштовні. Щороку в обласному бюджеті закладають гроші на їх функціонування. У співфінансуванні з батьками лише харчування дітей. Діти пільгових категорій харчуються безкоштовно. Тетяна Дупляк додає, проблема, чим зайняти дітей влітку, більше у містах, аніж у селах. Ті табори, які функціонували цьогоріч на Хмельниччині, працювали за різними методиками. Це були як наметові табори, три, наприклад, наметових табори у нас, і вони продовжують ще роботу в літній період, тобто вони передбачають декілька змін. Це були мовні табори, таких таборів було 17 у нас в області, у трьох із них мали можливість діти спілкуватися безпосередньо із носіями мови. Також функціонували і табори просто відпочинкові, де діти проводили час шляхом екскурсій. 12-та година дня. Після перегляду мультфільму у парку імені Тараса Шевченка діти малюють героїв стрічки. Ми прийшли тільки з кіно і там розповідали про іграшки. Намалювати героя мультфільму – завдання, яке отримали діти, котрі перебувають у таборі при спеціалізованій загальноосвітній школі номер 6. Катерина Вавренчук табір відвідує не вперше. Подобається усе, що організували для дітей викладачі. Дівчинку підтримують її однокласники. Дуже саме більше сподобалося, що ми грали як футбол. І я з своїм другом Святиком і Катею. Катя тащила на воротах багато голів, а я забивав своїм другом багато. Більше 10 років при спеціалізованій загальноосвітній школі номер 6 працює табір для учнів початкових класів. Цьогоріч тут 97 школярів, поділених на 4 групи в залежності від віку, розповідає старший вихователь табору Веселковий Олена Бацура. Для них організували екскурсії містом, зустрічі з поліцейськими та спортсменами обласного центру. У цьому пришкільному таборі діти зайняті до 2-ї години дня, двічі харчуються. Наш робочий день розпочинається з лінійки, речівки, вітання, ранкової зарядки. Культурна програма кожного дня інша. Діти знаходяться як на території школи, але в переважно ми намагаємося, щоб діти наші мандрували різними громадськими культурними установами нашого міста. Та усі пришкільні табори діють протягом 21 дня після закінчення навчального процесу. Далі – літні канікули. Альтернатива пришкільним таборам – табори приватні. За дозвілля там доведеться заплатити. До прикладу, в одній із мовних шкіл Хмельницького щороку працює табір протягом усього літа. З понеділка до п'ятниці протягом 3 годин діти у нас займаються. Подача інформації відбувається не у вигляді уроку, а у вигляді квестів, активностей, розв'язування кросвордів, перегляду відео. Ми залучаємо на ці заходи носіїв іноземної мови. Також цьогоріч на Хмельниччині продовжує діяти мережа таборів оздоровлення як державних, так і приватних. Працюють вони протягом літа. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.